Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі реставраційної майстерні ДКС. Це відео буде про частину процесу відновлювальних робіт кузова Mercedes TBL 126 560 ZEC. На бажання замовника відновлювальні роботи мають бути виконані виключно способом рихтування, без застосування шпаклювальних матеріалів під час майбутнього фарбування. Багато роботи вже зроблено. На цей момент задля виявлення малопомітних дефектів, таких як вм'ятин, викривлень, хвилястостей, жолоблень тощо, що є наслідками попередньої експлуатації, ми нанесли проявний шар фарби цієї чорної. Ще є над чим працювати, роботи тривають, тож ми будемо знімати увесь процес реставрації. Підписуйтесь на нас, ставте пальчики догори. Всім пока!